Генпрокуратура повідомила про підозру і олігарху з Одеси Олександру Грановському за ухилення від сплати податків та фіктивне підприємництво. Йдеться про «Тедіс Україна» – компанію-дистриб'ютор тютюнової продукції. ГПУ стверджує, що Грановський за попередньою змовою зі службовими особами «Тедіс Україна», яким уже повідомлено про підозру, створили схему ухиляння від сплати податків і виведення коштів за кордон, у тому числі і для фінансування тероризму.